Сміттєва блокада, шантаж та ультиматум. Об'єднатися з чернівцями чи втопити місто у смітті? Півсотні жителів Чорнівки зробили заручниками понад 260 тисяч жителів міста, з котрим хочуть об'єднатися. Весь громадський транспорт проїжджає, крім мусорних машин і машин, які везуть також фекалії. Мусорка в нас, а нехай собі забирають мусорку, нехай їдуть, беруть туди, а ні, ми дихаємо. Ген, приходить весна, приходить літо, дихнути нема чим. Але де ж насправді знаходиться сміттєзвалище, про котре всі говорять? Чорнівський полігон – єдине легалізоване сміттєзвалище на Буковині. За рік сюди вивозять 620 тисяч кубометрів відходів. Однак з Чорнівкою його пов'язує лише назва. За географічним розташуванням сміттєзвалище мало б носити назву Горішньо-Шерівецького, адже полігон ближче до Горішніх Шерівців, ніж до Чорнівки. Чорнівські люди обурені тим, що вони розуміють, що місто завинило сілу через розташування цього сміттєзвалища. Та чим завинило місто, якщо сміттєзвалище знаходиться у межах Чернівців, а не у Чорнівці? Це дорога на Чорнівку. Навігатор показує, що до села ще 3,5 кілометри. А ось це – поворот до сміттєзвалища, яке знаходиться на території Чернівців. Але жителі Чорнівки блокували вулицю, яка знаходиться у Садгорі, за декілька кілометрів звідси. Тобто жителі Чорнівки перекривали проїзд сміттєвозів на вулиці Стефаника не у їхньому селі, котра веде до сміттєзвалища, яке знаходиться не на їхній території. Чернівці зараз на грані екологічної катастрофи. Місто впевнено потопає сміттю. І я би дуже не хотів, щоб ми в такому антисанітарному стані зустріли Новий рік. Лише на шостий день жителі Чорнівки припинили блокаду. Вірникам, а також працівникам спецкомунтрансу довелося працювати у режимі надзвичайного стану, аби очистити Чернівці. Довелося залучати навіть приватну техніку. На сміттєзвалище за добу вивезли 5 тисяч кубометрів відходів. Там одночасно працювали дві зміни. Які ж перспективи має об'єднання, коли потенційні члени однієї громади знущаються над іншими? І чи не стане шантаж для чорнівчан звичкою для досягнення цілей у майбутньому? Адже від приєднання до міста жителі Чорнівки хочуть чимало. Ці дороги треба робити до всього. До больниці ближчі, ну все там, все в Чернівцях. Ну, звісно, у нас бюджету немає. Я думаю, що видно в місті Чорнівки. Чернівчани ж проти витрат з міського бюджету ще й на Чорнівку. Вважаю, що не варто, що зайвий клопіт. Наразі це не актуальне питання взагалі для міста. Для чернівців це є не зовсім логічно, тому що це є додатково витрати із бюджету. Насправді чернівчани і чернівці отримують мінус 6 мільйонів гривень з бюджету. Ну, це 6 спортивних майданчиків штучним покриттям. Це 12 відремонтованих харчоблоків. Ось що недоотримують чернівчани. Та й чи зможе місто дбати ще й про цю територію і про жителів Чорнівки? Адже нині без централізованого водопостачання, без каналізування і без асфальтованих доріг і досі залишаються декілька районів Чернівців. Мешканці Садгори, Роші, Калічанки і Клукучки досі не отримали усіх благ міського життя. 30% територій, де немає асфальту, де немає доріг, де немає міських умов. Якщо ж Чорнівка стане частиною Чернівців, комунальні служби будуть зобов'язані ремонтувати, а у зимовий період ще й розчищати сільські дороги. Та у міста такої можливості немає. Що ж отримає Чорнівка? Зміни із використанням землі. Проблеми, з котрими, наприклад, стикнулися садгірчани. Коли родові так звані землі, коли біля будинку було 60 соток, 50 соток, а зараз закон забороняє їм мати більше 10 соток. І вони, маючи власну землю, яку виробляли їхні прадіди, зараз не можуть нею скористатися. Бо якщо Чорнівку все-таки приєднають, то не за горами і зміна генерального плану, і коригування меж чернівців. Тоді сільська місцевість стане міською, і чорнівчани платитимуть ті ж податки, що й містяни. Всі податки місцеві будуть визначатися міською радою. Не старостою, не міським головою, не якимось законом, а міською радою. Це податки, ставки на оренду податки на нерухомість, відсоткові ставки по оренді землі, ставки єдиного податку по фізичних особах-підприємцях. Питання
питання ще й у тому, для чого чернівцям приєднувати саме Чорнівку, яка є найвіддаленішим селом від центру міста. Географічно ближче розташовані Годилів, Чагор, Коровія, Остриця, Біла, Магала. Ці села межують з чернівцями і знаходяться в 20-кілометровій зоні від центру. Що ж до Чорнівки, то Мінрегіонбуд розрахував, що при об'єднанні із Колінківцями та Топорівцями така ОТГ буде самодостатньою. І Чорнівка матиме гроші на розвиток. По розрахунках спроможності, згідно методики, найновішої Мінрегіону вони виходять в середній рівень, 2,6 бала набирають, при тому, що 3,2 – це вже максимум. Взагалі, по наших таких розширених розрахунках, так само вони виходять в плюсі, 1 мільйон гривень у них в плюсі. Тобто надходження покриваються їхні видатки, плюс 1 мільйон гривень залишається на розвиток. Тоді яка ж вигода для Чорнівки від об'єднання з містом? Ми можемо вплинути позитивно на вирішення питань екологічних стосовно сміттєзвалища. На сьогоднішній день ми не маємо права юридичного втручатися. Та насправді екологічну проблему об'єднання села і міста не вирішить. Сміттєзвалищу потрібна дегазація та інвестор, котрий би вклав гроші у сміттєпереробний завод.